А далі про небезпечний перехід просто на лінії вогню. Зворушливе відео виклали у мережу спостерігачі ОБСЄ. На ньому вони показали, як щодня тисячі людей на окупованій Луганщині перетинають зруйнований міст. Він єдиний контрольний пункт в'їзду-виїзду із області, який з'єднує її з іншим світом, відкритий тільки для пішоходів. Ще 4 роки тому середня частина мосту постраждала в результаті бойових дій та була зруйнована. З того часу на її місці 2 нестійких дерев'яних трапи. В додачу, з несприятливими погодними умовами та слабкою інфраструктурою, перетин мосту перетворюється на небезпечну пригоду, яку пожилим людям переживати складно. Більше того, інваліди змушені платити за те, аби їх доправили на інший бік.